До початку військових дій на сході України Юрій Тира мав доволі успішний бізнес, який дозволяв йому багато подорожувати. Чоловік побував у 90 країнах і з кожної привозив нотатки про те, що здалось йому цікавим. Вже тоді друзі радили автору видати книгу. Однак реалізації ідеї завадили трагічні події в Україні. Юрій брав участь у Революції Гідності, а з початком АТО залишив бізнес і став волонтером. Свої думки та враження від побаченого описав у книзі російською мовою. Пояснює, поки що ми програємо інформаційну війну, що його нотатки прочитають росіяни і зрозуміють, що українці не другосортна нація. У нас є гідність, у нас є культура, у нас є люди, які гідні поваги. І я не хочу, щоб наші люди, українці, щоб про нас думали, що ми можемо тільки бути гастарбайтерами по світу. Ми маємо культуру і маємо її показувати. В цій книжці є таке слово, яке мені дуже сподобається в українській мові – гідність. Кожна сторінка цієї книги – гідність. То, що наша властивість, нашого народу, нашої нації, я цим пишаюся. Тернополянин Анатолій Бабій був добровольцем в зоні АТО. Там і познайомився з Юрієм Тирою. Коли дізнався про книгу волонтера, запросив його до Тернополя, аби презентувати тут дороги до щастя. Каже, переконаний, людям буде цікаво з перших уст дізнатися, що відбувається на сході. Анотацію про книгу я читав і знаю, що в Юрія досить цікавий життєвий шлях. А що стосується другої половини, де описується волонтерство, то мені, як, скажімо, і минулому учаснику цих подій, самому було б цікаво почитати, тому що я вважаю, в кожній такій книзі, можна знайти себе і побачити щось, що ти, можливо, бачив просто в іншому місці. Назва книги символічна. Щастя, про яке говорить автор, насправді населений пункт на Луганщині. До слова, всі гроші, які Юрій отримає від продажів, підуть на переобладнання жовтого фургону, яким Тира об'їхав багато країн, на пересувний кінотеатр для військових. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.